Десятки пошкоджених жител, потрощені лікарні та школи, поранені та загиблі – це наслідки російського терору в Нікополі на Дніпропетровщині. Зградів, окупанти, деталі інтенсивніше гатять по мирному місту та руйнують соціальні об'єкти. Б'ють, як завжди, вночі або на світанку. За 3 тижні до шкіл мали б повернутися 1000 учнів, але руський мір вніс свої корективи. Яким буде навчальний рік у Нікополі? Далі. Щоденні ворожі обстріли Нікополя змінили звичне життя родини Анни. У неї 2 синів – 10-річний Тимофій та 5-річний Матвій. Старший закінчував 3-й клас дистанційно, а молодший ходив у садок. Кілька тижнів тому жінка вивезла дітей на Хмельниччину. Навчання вони продовжать уже там. Це було дуже складно в фізичному плані, тому що дітей піднімали, навіть коли вони спали, їх сонними тягли до цього підвалу. Вони там і снідали, і обідали, дуже мало гуляли на вулиці. Тут, власне, такий емоційний стан був трошки підірваним. Через постійні обстріли навчальний рік у Нікополі розпочнеться дистанційно. Вчителі вже готуються до 1 вересня, кажуть, через пандемію, а тепер ще й війну. Система онлайн-освіти налагоджена. Дітей навчатимуть через Google Class. Ми можемо їм відправити, ми можемо перевірити, проконтролювати. Вони можуть нам написати коментар, десь щось спитати. Наша відпустка, вона не тільки відпочинок. Ми пройшли багато курсів таких, де... Кожен вибирав, що йому необхідно, в чому він відчуває слабкість своїх знань. Ми і мінну підготовку пройшли всім колективом. Заняття будуть проводити як синхронно в онлайн-форматі, так і асинхронно даватимуть завдання, а згодом їх перевірятимуть. Наразі всі вчителі мають ноутбуки та безперебійний інтернет. Можу портрет у будь-який момент вивести, презентацію можу будь-яку вивести. Швидше це можна робити, коли в Zoom працюєш. От. В класі теж можна, але це не так швидко. Онлайн-уроки доступні із будь-якого куточка України і для дітей, які нині за кордоном. Так само і навчати викладачі можуть не тільки із Нікополя. Тож, якщо учень чи вчитель евакуювалися, це жодним чином не зашкодить освітньому процесу. У нас є розклади уроків, наприклад, там в такій-то школі зараз проходить урок, наприклад, історії. Ми можемо зайти за посиланням на цей урок, подивитись на якість викладання, те, що вчитель розказує дітям, і скільки дітей саме присутні на цьому уроці. Та навіть онлайн-заняття не будуть проводити під час повітряних тривог, які можуть лунати в місті і до 10 годин. На цей час всі учасники процесу мають переходити в укриття. Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факт ICTV, єдині новини.